Вправа номер 762. Розкладіть на множники. Номер 1. А плюс 6, піднесене до кубу, мінус 27. 27 ми можемо переписати як 3 в кубі. Отримаємо. А плюс 6, піднесене до кубу, мінус 3 в кубі. Дивіться, ми з вами отримали різницю двох кубів, а отже можемо використати формулу скороченого множення. Це буде А плюс 6, різниця двох виразів, мінус 3, помножили на неповний квадрат суми. Це в нас буде А плюс 6 в квадраті плюс 2, немає, 3 помножити на А плюс 6 та плюс 3 в квадраті. Це в нас буде 9. Давайте перепишемо. А плюс 6 мінус 3 – це в нас буде А плюс 3. У другій дужості давайте відкриємо квадрат. Це в нас буде А квадрат плюс 12А плюс 36 плюс 3А плюс 18 та плюс 9. Та давайте зведемо подібні доданки. Це в нас буде А плюс 3 помножити на А квадрат, 12 плюс 3А, це в нас буде 15А, плюс 36 плюс 9 та плюс 18, це в нас буде плюс 63. Номер 2. 2х мінус 1 в кубі плюс 64. Дивіться, 64 ми можемо представити як 4 в кубі. Отримаємо. 2х мінус 1 в кубі плюс 4 в кубі. Отримали суму кубів. Давайте застосуємо формулу скороченого множення. Це буде сума виразів 2х мінус 1 плюс 4 помножити на неповний квадрат різниці. Це в нас буде 2х мінус 1 в квадраті помножити мінус помножити на перший вираз 4 та на другий вираз 2х мінус 1, 2х мінус 1, та плюс 4 в квадраті, плюс 16. Дорівнює, зведемо подібні доданки. Це у нас буде 2х плюс 3, відкриваємо другу дужечку, це буде 4х квадрат мінус 4х плюс 1. Далі перемножуємо 4 на цей двочлен, отримаємо мінус 8х плюс 4 та плюс 16. Тепер давайте в другій дужості зведемо подібні доданки. 2х плюс 3, а тут у нас буде 4х квадрат мінус 12х. 1 плюс 4, 5 плюс 16. Це у нас буде плюс 21. Номер 3. 8 а у шостій мінус 4 а мінус 3 в кубі. 8 представляємо як 2 в кубі, а у шостій – це а в квадраті піднесене до кубу. Так? Таким чином отримуємо 6, 2 на 3. Мінус, переписуємо цю дужечку, 4 а мінус 3 в кубі. Давайте у першому виразу винесемо спільний показник степеня 3 за дужечки. Що в нас буде? 2а квадрат піднесене до кубу мінус 4а мінус 3 в кубі. Використаємо формулу скороченого множення. Це буде різниця 2а квадрат мінус, не забуваємо про дужечку, 4а мінус 3, так як ми віднімаємо весь вираз, тому потрібна дужечка, помножити на неповний квадрат суми. Це в нас буде 2а в квадраті, все це піднесене до квадрату, плюс, так як сума, 2а квадрат помножити на 4а мінус 3, 2а квадрат на 4а мінус 3, та плюс 4а мінус 3 піднесене до квадрату. Давайте розкриємо дужечки та зведемо подібні доданки. Отримаємо 2а квадрат мінус 4а плюс 3.
А в цій дужечці маємо, підносимо до квадрату, ви пам'ятаєте, потрібно підносити до квадрату кожний множник. Це в нас буде 4, а в четвертій плюс 8а куб мінус 6а квадрат. Тут підносимо до квадрата. Перший вираз в квадраті – 16а квадрат. Мінус подвійний добуток – 4 на 3 – 12, та на 2 буде 24. 24а та плюс 9. А тепер давайте зведемо подібні доданки. У першій дужечці ми нічого не міняємо. Так і залишається 2а квадрат мінус 4а плюс 3. А у другій дужечці давайте знайдемо подібні доданки. Переписуємо, що в нас є зі степеню 4. Просто 4а в четверту. Зі степеню 3 – це 8а куб. Далі, зі степеню 2 – мінус 6а квадрат та плюс 16а квадрат. Це в нас буде плюс 10а квадрат. Мінус 24а плюс 9. Вправа номер 4. 1000 плюс y мінус 10 в кубі. Давайте 1000 представимо як 10 в кубі. Тоді отримали суму кубів. Використовуємо формулу скороченого множення. Так, це в нас буде сума 10 плюс y мінус 10. Множимо на неповний квадрат різниці. Тобто 10 в квадраті мінус 10 помножити на y мінус 10 плюс y мінус 10 в квадраті. Тепер давайте зведемо подібні доданки. Так, 10 та мінус 10 скорочується. Тобто у першій дужечці в нас взагалі залишається просто y. Тобто витираємо дужечку, записуємо y. У другій дужечці 10 в квадраті – це 100 мінус 10y мінус 10 на мінус 10 плюс 100 плюс y квадрат мінус 20y плюс 100. Зводимо подібні доданки. Це в нас буде y. Так, 100, 100 та 100 – це буде 300. Далі, мінус 10y та мінус 20y – це в нас буде мінус 30y та плюс y в квадраті. Номер 5. X плюс y в кубі мінус x мінус y в кубі. Маємо різницю кубів. Записуємо різницю. Перший вираз – мінус. Не забиваємо дужечки, так як у нас вираз. Другий вираз – x мінус y. Далі записуємо неповний квадрат суми. X плюс y в квадраті плюс x плюс y – помножити на x мінус y та плюс x мінус y в квадраті. Дорівнює. Відкриваємо дужечки, що ми маємо. X плюс y мінус x плюс y. Далі в другій дужечці відкриваємо квадрат. Це буде x квадрат плюс 2xy плюс y квадрат. Дивіться, а цей множник – це добуток суми та різниці, що буде дорівнювати різниці квадратів двох виразів, тобто x квадрат мінус y квадрат. Тепер відкриваємо другий квадрат. Це в нас буде x квадрат мінус 2xy та плюс y квадрат. Дорівнює? Так. Давайте скорочуємо x та x. Що в нас залишилося? У нас залишилося 2y, не будемо писати дужечки. Одразу запишемо 2y, а тут у нас буде x квадрат плюс x квадрат плюс x квадрат. Це в нас буде 3x квадрат. 2xy мінус 2xy. Далі y квадрат мінус y квадрат. Тобто ми отримали 3x квадрат плюс, дивіться, тут ще залишилося, y в квадраті. Номер 6. А мінус 2 в квадраті, в кубі, плюс А плюс 2 в кубі.
дорівнює, маємо суми кубів. Використовуємо формулу. Це в нас буде а мінус 2 плюс а плюс 2, помножене на неповний квадрат різниці. Це в нас буде а мінус 2 в квадраті мінус квадрат різниці а мінус 2 помножити на а плюс 2, так? Та плюс другий вираз в квадраті а плюс 2 в квадраті. Дорівнює. Розкриваємо дужечки, зводимо подібні доданки. Мінус 2 та 2 скорочується. Залишається 2а. А тут що в нас буде? Дивіться. А квадрат мінус 4а плюс 4 мінус. Тут маємо добуток різниці та суми. Це в нас буде а квадрат мінус 4 плюс, а тут у нас квадрат, а квадрат плюс 4а та плюс 4. Так, зводимо подібні доданки, розкриваємо дужечки. Так, дивіться, а квадрат, а тут вже бачимо, що мінус 4а та 4а можемо скоротити. Далі, тут маємо 4 та 4, тобто буде плюс 8. До речі, тут а квадрат і тут а квадрат. Можна вже записати 2а квадрат. І в нас залишилося розкрити дужечки тут. Це в нас буде мінус а квадрат плюс 4. Так, зводимо подібні доданки. Це в нас буде 2а. 2а квадрат мінус а квадрат. Це в нас буде а квадрат плюс 12.